Цей чоловік пише вірші про війну. Їх зібралося вже так багато, що він видав декілька збірок. Отож, знайомтесь, сьогодні в нашій студії поет Володимир Стафідов. І також ще ви письменник і називаєте себе графоманом. Хотіла би запитати, чому? І дуже раді вас бачити, пане Володимире, сьогодні в нашій студії. Доброго дня. Ну, графоман – це таке загальна справа. Всі, хто не може не писати, всі графомани. Друга справа, що ти там напишеш, чи добре напишеш, чи недобре. Ну, графоман, не можу. Кожен день щось роблю, щось пишу. А дуже багато віршів ви зібрали. Ви навіть підрахували скільки, так? Ну, так. Да. Скільки? Більше 3000. Це за період війни? Ні. Це всього? Це всього, так. Да. А за війну 250. Угу. Хотілося б послухати один з ваших віршів, познайомитись з вами, з вашим мистецтвом. Якщо ви готові, то, будь ласка, тільки, ми з радістю послухаємо. Тільки з смартфона, так, будь на ласка, пам'ять можна, нічого так, не можу. Так, розуміємо, звичайно, що у вас їх багато і все запам'ятати, то, мабуть, складно. Ну, я підряд так буду, я не буду там обирати якісь там підряд ось. Значить, в мене є подруга Наталка Артеменко, художниця, моя подруга. І вона малює і дуже любить малювати очі захисників, дітей, які зустрічають батьків. І ось на цю тему віршик. Я бачить хочу ваші очі, бо очі – зеркало душі, глибокі, втомлені, пророчі, на полотні, на аркуші. Що вони бачили, не знаю, що відчували, не збагну. Я їм безмежно довіряю, вони щось знають про війну. У них стільки мудрості і сили, працює погляд, як рентген. Вони, напевно, зрозуміли, для чого стався Карфаген, чому розплакалась Мальвіна, чому на сонці плями є, коли розквітне Україна і хто від цього виграє. Я вас для себе намалюю, і в вас вдивлятимусь не раз, і кожний погляд відсвяткую. Цей незабаром прийде час. Дякую, пане Володимире. Ось я, до речі, читала, коли ваші вірші, я розуміла, що ви так їх через себе пропускаєте, а кожне слово, все, що ви пишете, все це проходить через вас. Але ж українською мовою ви почали писати недавно. Спочатку війни я повністю перейшов українською писати, а до цього були в мене спроби, і проза є, і таке інше, і віршів є штук 80 до цього. Угу. Я не жив в середовищі українському, і тому мені було важко вживати деякі слова, деякі таке. Угу. А зараз ви вже повністю перейшли і пишете українською? Пишу українською зараз. Ну, чи буду писати російською, навряд чи. Років мені вже багато, і моя злість не перестане, не вщухне, мабуть. Я недосконалий українець, геть недосконалий, і, мабуть, ніколи ним не буду. Але, мабуть, щось є таке, просто що від чистого серця. Я не фахівець, в мене немає освіти, там, літературної, нічого. А я просто від серця отаке. Але ви видали вже декілька збірок, і є ось тут сьогодні до нашої студії, ви їх принесли. Да. Є і такі, ось маленькі, це для дітей, да. Так? Да. Це оповідки, розмальовки. Да. Що таке все на світі, ось так називаються, тут маленькі. Ось, і тут навіть є загадки, я дивлюся. Дуже цікаво, до речі, дивитися, читати. Можна і розмальовувати, і можна відгадувати, з дітьми да. Займатися. І ось такі дуже пізнавальні віршики маленькі є тут з того, що ви вже встигли написати. Ну, можна навіть і щось прочитати, я думаю, так? Прочитайте. «Немалий і нездоровий, не їдять його корови, гучно падає на поріг».
Це маляточки горіх. Горіх. Ну, дуже класно написано. Я вам скажу, що весело і легко. Ось це якраз те, що потрібно зараз дітям. І не тільки зараз, ну завжди дітям потрібно було. Діти зрозумні, і для них якраз це все ви написали. Але ж переходити з російської на українську, що так швидко, це, мабуть, не просто було вам. Не просто. І чому я погодився прийти до вас на передачу, я так не дуже, як це публічно, не дуже публічна така людина, щоб я там... А я дуже хочу, щоб Україна була об'єднана, як то кажуть, і перейшла на мову. І в мене є досвід, як переходити мову, і які в цьому є проблеми. Як все я по собі вичислив, все. Значить, мені, я така людина, я люблю жарти. От для мене був зірцем Кузьма. Цей міг об'єднати, жартувати. От. І якби от таких людей побільше, ну, треба поєднати якось Одесу і говірку цих лемків. От Майкла Щура, знаєте, такий, так, да? Так. От Майкл Щур, це просто. От як це вийде, ну, важко жартувати, коли не вживаєш якісь слова, не знаєш синонімів, не знаєш, то це треба життя прожити. І от такі є труднощі у людей. І у митців особливо. Треба звернути на це увагу і жартувати. Час не для жартів. Але ми і війну можемо пожартувати. Та, звичайно, українці так і роблять. А інакше як ми вистоїмо, так? Так. Потрібно. І зараз ще покажу. Ось тут у вас є стафетки, називається. А, так, і болгарська, до речі, я не знаю, може це якісь книжки, якісь пов'язані. З чим вони пов'язані? Ось тут написано, значить, що це болгарська лоза. Мені цікаво, да. Що то таке? Це вірші. Це, ну, я за походженням болгарин, на 66%. А в мене була прабабця українка, прабабця Таня. От. Ну, а жив я у болгарському селі до 5 років у бабці Іванки болгарська. Ну, і тому болгарська лоза, і ця книжка, як це, на двох. З цієї сторони Антоніна Корінь, вона українка. Ой, Антоніну Корінь я особисто знаю, і ми, до речі, дуже добре знайомі. Вона з Кіровоградської області. З Кіровограду, так. Ну, Кропивницький. З Кропивницького. Ну, ми так. І зараз з неї товаришуємо. Да, і вона тют. Да. Ця книжка, вона робилася до війни, чотирьохмовна. Значить, я взяв десь там 130 віршів болгарською і декілька оповідань, і перекладали російською, українською і білоруською. Російська, українська, білоруська і болгарська? Болгарська, да. Ось чотири мови. Чотири о, це мови. Дуже, до речі, от така велика, наповнена книга у вас вийшла. Так. Да. І тут, а що тут зібрано? Юлічка, це я вам дарую, і ви дуже почитаєте. Дуже вам дякуємо. Да. А вона дуже цікава. Особливо я хотів би, щоб ви прочитали там статтю «Наукове дослідження». Вперше воно торкається і українців теж. Значить, і дивіться, з болгарської переклали на російську, вийшло. На українську перекладав Володя Яремчук, така суперлюдина теж з Кропивницького. А білоруси не змогли перекласти, бо там чому? Такі терміни наукові, ТСЕ, вони їх не знають. Дві людини в Білорусі, які могли б це зробити, а їм вже дуже похило. Ось так, білоруси втрачають свою мову, на жаль. І нам треба мова суперова. Дуже уважно, до речі, подивитися на такий приклад, тому що... Да. Це дуже важливо для кожної нації, для кожного народу. Це не втратити своє, не втратити так. свою мову. Як ви взагалі прийшли до того, що почали писати вірші? Чому саме такі? І як ви стиль назвали, отой, який пишеться зараз? Ну, перший мій віршик в 3 рочки мені було. І він зберігся той, да,
курочка ко-ко-ко, коровка молоко. От таке був. А як воно вийшло, ну, я вам вже сказав, я до 5 років, поки батьки влаштовувались працю, де жив у бабці в болгарському селі, і світом заговорив болгарською, і все, в мене до 5 було болгарське. От батьки приїжджали раз на місяць там, да. А то взяли і повезли в село, ну, як це кажуть, ну, ну, хохольське, ну, і помішане, і українське, і російське таке. Це в Одеській області. І привезли мене, щоб трішечки привикав, мали ж забрати колись. І той. Я поки їхав, мені все було цікаво, я вперше там побачив там потяг, там ще щось. А потім, значить, і нічого не чую, що кажуть, я все дивлюся таке. А тут звернув увагу, як люди розмовляють. Я розумію, що, про що вони говорять, а вони говорять неправильно. Я став сміятися до істерики. А мама в мене була медсестра, і батько бігом до мами приніс, щоб якось заспокоїти, ну вже страшне. Заспокоїли якось там, заспокоїли. Мама мене питає: «Вовочка, чого ти так смієшся?» Я кажу: «Ну, люди такі дорослі, а говорять неправильно, і мені смішно». І вона мені каже в 3 рочки: «Вовочка, ти знаєш, є українці, є русські, є болгари». І я стою собі і думаю, що вони ці дорослі придумали, геть з глузду з'їхали. Ну і бігав цілими днями, як буде оце слово українською, російською, і ще яких є, то мати чекала від мене. То ви в 3 роки почали вчити усі 3 мови. Да, оце мені, кажу мамі, як буде крава, ну, болгарською корова, крава. Вона говорить русською, корова, а українською мама напрягається, так напружується, щоб зробити якусь корова. І я знову хохав. Ну, і коротше, ну, можливо, я народився такою смішливою людиною. Я люблю веселе. От. Але можу, ну, і поплакати. Тепер ви пишете 3 мовами, і вам це вдається. Можна сказати так, на українську вже остаточно перейшли. Да. То якраз, може, давайте наступний вірш, по один давайте. З тих останніх, які ви написали. Послухаємо. Давайте. Так, це я бачив, вам зачитав. Ну, давайте. Ми ще зустрінемось, і сумнівів немає. Чи тут, чи там, у літньому кафе. Душа побавиться, можливо, заспіває. Фантазія якась то живе. Згадаю я, колись то були мрії, які я в замки грішний будував, а на сьогодні так, на жаль, не вмію. Запал, напевно, свій провіршував. Питаєте, жалію? Ані трохи. Та ви, добродії, не слухайте брехні. Якби ж був спокій, де той дідька спокій? Війна гримить, війна болить мені. Одне бажання, тільки перемоги, а далі ні фантазія, ні мрій, хоча живий, ще носять наче ноги по цій планеті грішній і святій. Мене на цілу осінь обікрали війна і ненажерливі пани, фантазії і мрії повбивали, не здамся, дочекаємось весни. Вони весною стрімко оживають, і мріяти нам буде до снаги, бо як роса на сонці позникають, одвічні наші з вами вороги. Ну так, пане Володимире, знаєте, коли з'являються ось такі вірші, які переходять з одного стану на інший, коли ви відчуваєте біль, відчуваєте і любов, і відчуваєте там почуття різні, от як ви... яку ви маєте відповідальність перед слухачем, перед тією людиною, яка буде слухати, читати? Ось як ви це перевіряєте? Наскільки цей вірш може бути? І може бути публічним? Корисним чи, корисним, да, чи да. Ні? Так. Да, є така. Ну, в мене є жартівливі, є сороміцькі. Ну, не дуже багато. Я не люблю вживати матючі. Але
буває, що без них не обходиться. Ну, раз п'ять, мабуть, з усіх віршів таки вжив. От. А як я відчуваю? Ну, я радий того, що я дожив до цих днів, я побачив цей народ, я його відчув. І, мабуть, скажу вам таке, що я його відчув так, як він себе ще не відчув, цей народ. Він ще не має тої відповідальності за те, що йому положено, те, що йому треба зробити. Велика місія в нього. От у нас у болгар є свідчення про українців 6-5 століття. Вони, значить, як то кажуть, там легенди, кажуть те, це. А я вас запрошую, буде собор на Полтавщині, це Мала Перещепина, де знайшли поховання Хорєва. А його старший син, Бат Боян, це улюблена людина українців. І по нашим літописам українців називали тоді анчійці, от анти. Угу. І дуже велика є література про це, і дослідження дуже велике. От, а якось так обходять оце, кажуть, що це міфологія, там кіщик Хорєв, це міфологія, ніяка не міфологія. Це все було. І що я відчуваю? Я відчуваю те, що зараз Україна виборює не тільки свою свободу, а й свободу Болгарії. Болгари до сих пір не мають тієї свободи омріяної. До сих пір. І тільки оце от вона має бути. І коли на початку війни я так хвилювався, що болгари ставляться, а вони там з російщини капець. Ви собі не розумієте. Досі, оце недавно тільки відімкнули цей телевізор цей російський. А це все так. І вони не можуть собі уявити, що Росія може вчинити щось несправедливе. Ну, в голову не лізе їм. А мене люблять, поважають. І як я їм кажу, там, пішов там, по курсу корабля, для них це боляче. Начинають, от у мене вже десь, ну, мабуть, душ 300, уже я пири той. Угу. Ну, а як ви з ними спілкуєтесь? Особисто через месенджери? Месенджери, от таке, месенджери. Да, я коли перекладав, в мене було багато спілкувань з різними поетами, і всі, хто живі, мене знають. І багато з деяких я вже переагітував. Мені було дивно це відчувати, що вони не розуміють. От, і чому я до українців, да, звертаюсь? Велика місія на вас положена. Велика, дорогенькі мої. От є у вас, є в нас в місті Василь Шевцов. Чули ви такого, не чули? От запросіть цю велику людину. Він викладач в університеті нашому, професор Василь Шевцов. Це космос, ракети. Чуть ракети, як робить. І ви його послухайте. Ви його послухайте. Я це все, що він каже, знав і чув давно. Ну, вже років 15-20 тому. От, і вам буде дуже-дуже інтересно послухати. Така людина у Дніпрі – це просто супер. Пане Володимире, ну, може ми наостанок ще один вірш ваш послухаємо? Давайте. Так, ще ж який. Ну, який прийде, такий є. А ви за освітою? Ніякої в мене освіти. Ніякої освіти немає. Ви такий освічений при тому. Ні, ну, який я освічений. Я ось мені як починають підказувати, аж кричать, оце не так вживано, це не так вживано, ви кажете, освічений. Ну, все одно ви випустили книги, які зараз є. І розходяться, і також з авторами, відомими в Україні, разом ви також випускаєте книги. Тому, думаю, що то ваша природня скромність не дає вам можливості розповісти все. Ну, то слухаємо, можливо. Так? Ну, давайте я ось попалася. Значить, ви знаєте Фредеріка Шопена? В нього є такий вальс «Ніжність» називається. Ну, мені це думає. Мотиви, за мотивами. Да. Так, да. Ну, слухаємо. Коли тебе нема,
моя душа німа, але мене трима вже вічність. Натхнений Фредерік ноктюрну зріти зміг і назавжди прирік на ніжність. В цей божевільний час несе у мрії нас, десь замість слів і фраз саме цей вальс. Хай білий світ брящить, допоки він звучить, туга моя мовчить, ноктюрн потряс. Коли надія є, беріть чайок, попийте. І настрій не псує, ноктюр роздмухує майбутнє. Цей неймовірний вальс врятує ще не раз, коли ти довгий час відсутня, вибачте. Ну, нічого, нічого страшного. Пане Володимире, попийте, будь ласка, чаю. А я вам хочу сказати, що чудові вірші сьогодні ви зачитали, у нас була можливість їх послухати. І ми дякуємо вам за ваші збірки, за те, що ви зараз займаєтесь такою от діяльністю, розповідаєте і болгарам про те, що відбувається зараз в Україні. Ви пишете для дітей ось такі загадки цікаві, оповідки, і дітям теж це корисно дізнаватися, і за те, що у вас є ось такий легкий підхід до поезії. Володимир Стафідов, поет, сьогодні був у нашій студії. Дякуємо вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин.